Якщо вони навіть не скидають нашу каналізацію міста, вони вдаються до вивезення цих рідких відходів за межі міста, в поля, якісь лісові посадки, де літом відпочивають люди, в поля, де, можливо, хтось садить городину. Ці стоки не проходять лабораторного контролю, тому можуть шкодити людському здоров'ю. Тому у Тернопільводоканалі звертаються до тернополян. Бачачи таку ситуацію, зараз всі мають мобільний телефон, на яких є відеокамери, можуть зазняти такі випадки. І просимо такі факти повідомляти водоканал.